Ну, слідуюче питання, ми будемо розглядати питання магнітної індукції, магнетизму. Ну, є постійний магніт, є магніт тимчасовий, є магніт, який створює за допомогою того, що є катушка, пускають по колу електричний струм, ну і відбувається, катушка має індуктивність, магнітний потік, ну і там відбуваються певні процеси, які роблять цю катушку магнітом. Ну, але спочатку ми вияснимо, що таке магніт. Магніт, все дуже просто, тут нічого немає такого езотеричного, такого, що не піддається поясненню. Хочу вам сказати, що якщо взяти якийсь магніт, любий магніт, чи це природній, який взяли метал, руднік, і в тому руднику є оця сила магніту, чи взяти кусок желіза, чи ще якийсь, що саме у постійному магніті там є молекулярні магнітики, це направлені атоми в певному напрямку, які спричинюють створення полюсів. Ну і це називається діною. Магнітна маса полюсів, полюса позитивного, полюса негативного, ну і поділене на сантиметр квадратний. Це називається діною. Все, що тільки що я сказав, це є магнітна сила. Так само є магнітний потік, який має відповідний вектор, направленість. Він пересуває оцей магнітний потік за певний час. Тому вичисляється він в Максвеллах. Максвелл вбирає в себе таке поняття, як сантиметр, грам і секунда. Ось цих трьох компонентів складається Максвелл. І це називається потік. Ну і що? Там так само, бачите, оці електрони, які певним чином направлені, ці заряди, які сконцентровані і створюють якраз оцей потенціал на полюсах. То створюється відповідна магнітна індукція. Ця магнітна індукція вичисляється в естрадах. Ну, і туди входить такий компонент естради. Ну, це Максвелли поділені на площу. Ну, це є одне визначення магнітної індукції. Також є таке поняття, як магнітна плотність, яка включає концентрацію цього магнітного потоку, тої магнітної сили. Ну, і напруженість магнітної індукції, вона вичисляється естради помножені на таке число. Там є число, я забув, як воно називається. Ну, я кажу, все утримати в голові не можеш. Ну, але так, в загальному, я розумію, що таке поняття магнетизму, як воно працює, механізм дії, роботи оцього магнетизму. Але крім цього, є таке поняття електромагнетизму. Я вже казав, що якщо взяти катушку, є певні витки, туди запускається струм, цей струм йде по колу через катушку, і так само створюються полюси. Йде магнітний потік, який огибає цю катушку, тобто йде електродинамічна сила самоіндукції, яка створює відштовхування певних електронів, і відбувається магнітний потік. Ну, щоб тут проходила електродинамічна сила самоіндукції, обов'язковою умовою повинно бути те, що повинен бути перемінний струм. Ну, це я вам розказав те, як я розумію, звісно, що тут чуть-чуть ви можете підчитати, щось забули, чуть-чуть ще щось ви вияснили, але загальна картина, вона вже описана. А тепер, шановні заставнівчани, шановні слухачі, діти, учні, не знаю, як вас тепер вже називати, після того, як ви прослухали оце, що я вам зараз говорю, я хочу вам розказати про те, як нам в школі викладали поняття електромагнетизму, а вона пов'язана із провідником, із певним струмом, коли пускають плюс по колу, і воно йде на мінус до джерела електричного струму. Ну і відбувається певне електромагнітне поле, яке йде перпендикулярно провіднику. Ну і найщиле, що є відповідний провідник, є поперечне січення провідника, певної площини, по якому йде потік магнітної сили, от він йде по колу, ну і він йде по принципу часової стрілки. Ну от я вам сказав, що йде за часовою стрілкою, ну і нам постійно в школі казали, що от правило Буравчика. Ну що таке правило Буравчика, нам не розписували. От візьміть гайку, якщо струм йде
Отут йде плюс, від плюса йде сила струму от до вас, але ви сидите тут, де сижу я, ну і ви закручуєте. Ви закручуєте оцей, цю гайку, оце і є оцей буравчик. Тому що сила струму от вона йде от таким чином, по часовій стрілці. Коли вона туди йде, то далі воно йде на мінус, але звідси воно вже йде проти часової стрілки. Оцей буравчик, оцю гайку ви розкручуєте. Сюди закручуєте, а звідси викручуєте. Ну, це є правило буравчика. Його треба зрозуміти. Якщо ви це зрозумієте, ви будете розуміти всю подальшу суть створення, як працюють електродвигуни, генератори, що таке асинхронність і так далі. Ну, і з уроків фізики, з підручників по фізиці, ви можете дізнатись, як дізналися про те, що є оця електромагнітний потік. Це просто коли пропускали відповідний струм по провіднику через джерело електричного струму, то коли поруч стояв компас, то ця стрілка вона відхилялась в певному напрямку. І якщо взяти провідник, ставили таким чином, а стрілку ставили від отако, то північний полюс компаса він постійно обертався в одному напрямку, тобто за часовою стрілкою. Друге правило, це є правило лівої руки. Це коли йде певний потік магнітний, він йде зверху і йде донизу. І поставити провід, виникає електродинамічна сила в провіднику. Тобто йде певна сила струму, виникається певна сила струму. Ну, якщо взяти, то саме оцей провід відкидає в цю сторону, відкидає вліво. А електродинамічна сила, вона іде, наприклад, до нас, якщо запустити з тої сторони, а тут іде, де є мінус. Ну і тут, якщо поставити вашу ліву руку, іде, проходить цей електромагнітний потік, то оцей великий палець, він буде показувати, куди іде, куди відкидає оцей провідник. Тобто створюється магнітний вектор, відповідна магнітна сила, а в провіднику створюється електродинамічна сила. Ну і це все є правило лівої руки. Ну по цих принципах, що я вам розказав, по правилу буравчика, правило лівої руки, там є ще правило правої руки, створювали певні рамки, які ставили між певними полюсами. Ну і коли цю рамку ставили і обертали її навколо оцих полюсів, то виникала електродинамічна сила. Ну і відповідно створювались генератори перемінного струму, де у нас було плюсове кільце на цьому проводі, і друге було на мінусовому проводі, два кільця, ну і відповідні щотки. Ну і відповідно з цих щоток брався струм, мінус і плюс, який нам давав струм по всьому колу. Ну потім зробили генератор постійного струму, тут уже у нас був колектор, він об'єднував в себе оцих два кільця, і ці щотки вже йшли не окремо, на кожне кільце, а вони йшли в одному колекторі з двох сторін однаково. Ну і одна щотка вона була плюсова, друга мінусова. Ну і за таким самим принципом, вже коли пускали на ці щотки електричний струм, то навпаки, якір починав крутитись і виконував певну дію. Ну і тепер я вам хочу сказати, що таке є генератор. Генератор – це є електрична машина, яка перетворює механічну енергію в електричну енергію. Двигун, електродвигун – це навпаки. Коли це є електрична машина, яка перетворює електричну енергію в механічну енергію.